Вам лист, пан. Це ти, Томате? За тебе платять, живого чи мертвого. Вітаю, пане. Гості будуть через кілька годин. Доки ви чекаєте, ось вам чарка за рахунок закладу. Якщо вам не важко, увімкніть музичний автомат. Дякую, пане. Де шериф? Як вам сказати, пане? Зараз він горить у пеклі. Yeah.
Вітаю, пане. Гості будуть через кілька годин. Доки ви чекаєте, ось вам чарка за рахунок закладу. Якщо вам не важко, увімкніть музичний автомат. Дякую, пане. Де шериф? Як вам сказати, пане? Зараз він горить у пеклі. Добрий день, пане. Чого бажаєте?
Я тут перекусив трошки, шеф. Зараз візьму окуляри. Стоп!